19, nu? A greșit în câteva meciuri și Demianenko a decis să-l schimbe. Foarte bună această trecere a lui Big Falvi. Pătrunde Big Falvi, trage! Gol! Senzațional golul lui Eric Big. Mai nepohană și vădchist. Big Falvi! Big Falvi la Savic, Savic! Și bude până aici, până aici, ставиться любой по цьому епізоду. Оці в Волині за стандартами, за кутовими, але результат, результат не на користь господарів. Висока подача, удар відбувається, м'яч у сітці! 4-1! 4-1 Ерік Біг Фалві. Виступів на такому рівні, вони поки що не мають, але має його Ерік Біг Фалві, який несеться вперед, робить передачу на Козьбина. Козьбин! 1-0! 1-0! Луцька Волинь! Ось такий ситуація, якраз два центральні, Рудика та Дейко, своїх гравців накрили. 2-0! 2-0! Ерік забиває ще один гол. Очевидці ігрово відбирати. Big Falvi, главни организатор игре Волина. И ово ће бити не. Пуштена је предност, прилика за Big Falvija. Конечно једна добра ситуација за Волин. Ерик Big Falvi код лопте. 26 метра, рецимо, далеко од гола. Добар ударац 1-1. Фантастичан ударац Ерика Big Falvija. 55-й Воронін, 79-й Кузнєцов, 87-й Фертов. Головний тренер Севастополя Ангел Червенков. Розкрутив Ерік Біг Фалві суперника, Біг Фалві пробиває Чуваєв. Але Маслов в підкаті надійно. Бабир, Бабир на Еріка, Ерік бачить забігання. Душа Насавича віддає класну передачу. Форвард не йде на цю останню передачу, Волинь йде вперед. А ось тут така передача, і рахунок стає 0-1. Ну і як тут не повернутися? Прийняти чи не вперше. Ну і тут уже Шиков свою таку напівпомилку прибрав. Гарна передача в зону. Селін і Старцев. Іде вперед Селін. Бразилець зараз має забивати. 2-0. Хороша передача. Шумахер. Віч-навіч. Взагалі то Лучанам можна зробити таку певну ставку на контрвипади. Адже бачимо, наскільки масово атакують Дніпра. Ерік. Далі удар, рикошет і м'яч в ворота! 2-0. Полі граців Металурга, дуже серйозний пресинг від граців Волині. От зараз ми це побачили. Біг Фалві набирає швидкість. Біг Фалві, є кілька партнерів відкритих. Віддає він на Німчанів. Володіє і ударом з цієї позиції. Може завдати удар, що робить Біг Фалві. Так, пробиває. Браво! Блискучий удар. Оце, звичайно,